Доброго дня, шановні мешканці міста Лубен. Сьогодні коротенько хотів би вам розповісти про проведену роботу Лубенським місцевим центром з надання безоплатної правової допомоги у 2017 році. В цьому році нашими працівниками було організовано та проведено 320 робочих зустрічей з органами місцевого самоврядування, виконавчої влади та різними установами підприємствами. Також було організовано і проведено понад 500 правопросвітніх заходів, зокрема, круглі столи, лекції, уроки права в навчальних закладах, лекції в вузах і так далі. Результатом проведеної роботи є й те, що в цьому році до центру звернулася 8261 особа, що порівняно з минулим роком стало в 3,5 рази більше. Дані громадяни отримали правову консультацію та роз'яснення. Також з них 746 осіб отримали безоплатного адвоката, де 90% рішень були на користь наших клієнтів. Користуючись нагодою, також хотів би вас привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом, побажати миру, тепла, достатки вашим родинам, а також запросити вас в новому році скористатися своїм правом отримати безоплатну правову допомогу в Лубенському місцевому центрі.